Одна людина загинула, ще троє опинилися в лікарні. Такі наслідки смертельної ДТП на Дніпропетровщині. Лобове зіткнення вазівки із міжміським автобусом, в якому на момент аварії було більше двох десятків людей, сталося на трасі Павлоград-Тернівка. Вже відомо, на слизькій від дощу дорозі водій «Жигулів» не втримав керма і вилетів на зустрічну. Від потужного удару пасажирка легковика загинула миттєво. Призвідника автотрощі та двох пасажирів буса ушпиталили. З якою швидкістю мчав водій ВАЗу і чи не був він під дією заборонених препаратів, стане відомо після проведення необхідних експертиз. А що відбувається? Я не знаю, тому що самі відбувається. На встречу виїхала машина. Це так він заїхав, я нічого не зміг зробити. Не успів. Він у вас врізався, так? Так.